У зону проведення антитерористичної операції з Волині відправили дві карети швидкої допомоги. Вони надійдуть Хмельницькій автосанітарній роті, яка під час виконання завдань із порятунку поранених втратила два автомобілі. Допомогу на схід відправив комунальний заклад Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, передавши військовим машини ГАЗ і Тойота. Вони перебували на балансі медзакладу та потребували списання. Благодійники оплатили ремонт швидких, а на колеса їх поставив лучанин Володимир Таранюк із колегами-автотехніками. Сьогодні ці машини вже вирушили у зону АТО. Хочеш миру – готуйся до війни. Чи готові об'єкти укриття обласного центру прихистити лучан у випадку небезпеки? У листопаді після інспектування сховищ з'ясувалося, що врятувати своє життя зможуть лише 20% мешканців Луцька. Чи змінилася ситуація, намагалися з'ясувати на спільній нараді керівників управління надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Луцької міськради та житлово-комунальних господарств. За словами Юрія Кирилюка, начальника управління надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Луцької міськради, в обласному центрі 125 захисних споруд. Перечекати небезпеку у них зможе лише 30 тисяч лучан, фактично 20% населення. Але нині ситуація змінилася. Облаштовують не лише об'єкти укриття, але й підвали, де лучани зможуть перечекати артобстріл. Прийнято рішення, і це відповідно до чинного законодавства, провести роботу по укриттю населення в підвальних приміщеннях, тому що це є також найпростіше укриття. Підвальне приміщення у нас має 1375 будинків по місту, де є підвальне приміщення, або цокольне приміщення, і ми можемо укрити більше 150 тисяч населення, тобто практично все місто. Здавалося б, справа нескладна. Керівники житлово-комунальних підприємств повинні очистити всі підвальні приміщення від сміття і виготовити вказівники. Але, як виявилося, усе не так просто. Наприклад, на території житлово-комунального підприємства номер 3 понад 600 житлових будинків. У 350 є підвальні приміщення. Нерідко, за словами керівника Руслана Юлдашева, щоб дістатися до них, потрібно вивести гори сміття. Саме таку ситуацію ми побачили в будинку номер 3 на вулиці Гулика Артемовського. Ми на сьогоднішній день, ви бачите, стоїть і погрузчик, і автомобіль. Уже шосту машину сміття вивозимо. Це все сміття, які мешканці накопичують. Не знаю, для чого і для кого. Але я думаю, що їм це добро, яке знаходиться на автомобілі, не потрібне. Ні сьогодні, ні завтра воно їм не буде потрібне. Тим більше, що, повторюю, ззаду стоять євроконтейнери, де вони можуть винести своє сміття. Найбільше захисних споруд зосереджено у центральній частині Луцька. Під драмтеатром, наприклад, може перечекати небезпеку 1000 лучан. Є такий об'єкт і під готелем «Україна». Знайти прихисток можна і в приміщенні Свято-Троїцького кафедрального собору. Але чи знають про це лучани? От випадку надзвичайної ситуації, якщо вона вас застала в центрі міста, чи, не дай Бог, артобстріл, чи знаєте ви, де можна тут сховатися? Ні, не знаю. А що для цього потрібно, щоб люди знали, щоб населення знало? Бажання людей, напевно. В будь-якому разі знайдеться джерело, де почитати, якщо захоче людина. Я так вважаю. Ви поки що не цікавилися цим? Ні, поки що не цікавилася. Ні, не знаю. Де в нас бомбосховище, де в нас підвали? Ні, я такого не знаю. Ну, в підвали в будинках, мабуть, звичайно, треба ховатися, а так то не знаю. Де тут в центрі таке знаходиться, не знаю. В обласному центрі вже є таблички, що вказують, де розміщується найближче радіаційне укриття чи бомбосховище. До кінця лютого житлово-комунальні підприємства повинні подбати і про вказівники щодо підвальних приміщень. На них буде напис «Сховище». Щодо інформації про об'єкти укриття, то ознайомитися з нею можна на сайті Управління з надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Луцької міської ради.